Бадьорого ранку, 8:30 на годиннику. Час для підсумкового випуску ранкових новин на телеканалі ЮА Чернігів. У студії Дар'я Янушкевич. 118 одиниць техніки та 143 працівники облавтодору цієї ночі чистили дороги області від снігу. Про це ЮА Чернігів повідомила Аліна Левочко, прес-секретар Служби автомобільних доріг області. За добу на дороги Чернігівщини висипали 838 тонн піщано-сольової суміші та 82 тонни чистої солі. Через потужний снігопад поліція посилила контроль за ситуацією на автошляхах. Вчора ввечері через снігопад утворився затор у Козелецькому районі на трасі Поляти-Носівка. Там через нечищену дорогу припинився рух автотранспорту в обидві сторони. Півсотні автівок чекали, щоб техніка розчистила дорогу. В цей час група реагування патрульної поліції забезпечувала безпеку. Близько 18 години в селі Новий Биків Бобровицького району утворилася 3-кілометрова пробка. На трасі зіткнулися два легковики і багатотонну фуру, яка загальмувала біля місця ДТП, розвернуло. В результаті перекрило рух по дорозі. Відновили його через 2 години. Сьогодні останній день дії воєнного стану в Чернігівській та ще в 9 областях України. О 14:00 у разі рішення Верховної Ради його не продовжувати, воєнний стан в Україні скасують. Нагадаємо, 26 листопада Верховна Рада України ввела воєнний стан в 10 областях на 30 діб. Це сталося після збройного нападу російських прикордонників на українських військових в Керченській протоці та захоплення катерів «Бердянськ», «Нікополь» і буксира «Яни Капу». Вони здійснювали морський перехід з порту Одеса в порт Маріуполя з Чорного в Азовське море. Троє наших моряків отримали поранення, в полон до росіян потрапили загалом 24 військові. У зв'язку з цим у 10 областях України був введений воєнний стан до 26 грудня включно. Від сьогодні до 29 грудня в обласному філармонійному центрі на сцені актори гратимуть виставу «Попелюшка. Love Story британської корони». Її прем'єра відбулася напередодні. Класичний сюжет урізноманітнили популярною музикою, зокрема й іншомовною, але адаптованою для українського глядача, та сучасною хореографією. Дія відбувається у казковому британському королівстві, де Попелюшка сама може відстояти свої інтереси. Замість карети на бал потрапляє через британську телефонну будку. Її мачуха молода та красива, а тато урешті знаходить у собі сили кинути дружину та стати на бік доньки. Ідея так інтерпретувати класичний сюжет спала на думку головному режисеру філармонійного центру Дмитру Об'єднікову. Коли одружуються принци королівства, да, весь світ слідкує, що одягає наречена, що одягає жених, в чому вони там їдуть, де, коли у них з'являються діти. Тобто, коли якісь там проходять перипетії у королівському сімействі, да, весь світ слідкує за цим. Це значить, що це популярна тема. І я думаю, ну чому б ні, чому б не представити, що ця дія відбувається у казково-британському королевстві, так, на казкових островах, де королева є не король, а королева, яка бажає своєму сину, принцу, всяких-всяких гараздів. Де мені вас шукати? Там, де підкаже серце. Виставу планують зіграти 56 разів, але Дмитро Об'єднікову припускає, що, можливо, показів буде більше. Про Love Story британської корони ми ще розкажемо у наших програмах. Слідкуйте за ефірами ЮА Чернігів. А поки це всі новини на ранок середи. О 13:30 інформаційний день для вас продовжить наша Діна Вонг. Дякую, що провели цей ранок разом з нами і гарного вам дня!